Кохана? А що це таке? Здогадайся. Ха. Ну, ти не награлася в дитинстві і вирішила туди повернутися, щоб догратися. Ні, ти подумай ще. Ні. Ага, ну, я одразу зрозумів, що ти хочеш піти в зоопарк. Ні, не в зоопарк. Наче, Любий, зовсім не про це. Не в зоопарк? Ну, добре. Я зрозумів. Ти хочеш записатися на гурток рукоділля і займатися рукоділлям. Ну що ж, я не проти. Будь ласка, будь ласка. Любий, стій. Ні. Знов не вгадав. Ну добре, зараз. Я хочу дитинку. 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 Саме дитинку. О, кохана, сідай. Сідай, на. Послухай, ну, розумієш, народження дитини – це досить серйозно. Це настільки непросте рішення, що воно… Я так і думала, що ти проти, тому робиш вигляд, що не розумієш моїх натяків. Кохана, завжди, присядь. Я не про це. Я маю на увазі, що… Дитина потребує здорового способу життя, певних змін в харчуванні, в занятті фізичними вправами, в регулярних прогулянках. Звичайно, Любо, я дуже рада. Я дуже рада, що ти це розумієш. Давай не складатимемо усі ці іграшки, тому що вони нам дуже скоро можуть знадобитись. Скоро? Вітаємо в ефірі програму, на яку ви чекали цілий тиждень «Два я, одне життя». Сьогодні ми хочемо підняти дуже важливе питання, яке так чи інакше цікавить кожну родину. Коли народжувати дитину і робити це взагалі? І в нашій студії вже є люди, які готові поділитися своїми планами на майбутнє щодо дитини. Вітаємо. Раді вас вітати. Привіт. Дякуємо, що запросили. Дякуємо, що принесли з собою капустину. Назвіться, будь ласка, щоб глядач з вами познайомився і розкажіть про свої сім'ї. Мене звати Діана, я в шлюбі близько 3 років, от в липні буде 3 роки. У нас щаслива, чудова родина. Так само, як і в нас. Так, да, як чудово. А, і, до речі, ми колеги просто. Це не мій чоловік, щоб ви не подумали. Так, ми знаємо, що це не твій чоловік, це ти можеш казати нашим глядачам. Ваня, а ти скільки в шлюбі? Я в браке теж 3 роки, але в августі, в сентябрі, 23 сентября буде 3 роки, як я вже в браке. І ти щасливий в шлюбі? Я, звісно, як же. Ну, добре. Перше питання. Чому ви не змогли прийти зі своїми другими половинками? Де вони? Ах, ну це, мабуть, найрозповсюдженіша проблема. Вони, напевне, обоє на роботі. Не знаю, як в тебе, у мене чоловік на роботі. Надто зайнятий, тому сьогодні чоловік Діани на роботі, Ваня, як твоя дружина, де вона? Так, да, теж. Сьогодні Аня на роботі. Ну, получилось так, що сьогодні ми просто представляємо по одному представителю, да, від кожної сім'ї. Однодумці. Да, ти знаєте, це не даремно так вийшло, тому що ви зараз представники молодих сімейних пар, у яких завжди ні на що не вистачає часу. Так. Тому ви якби уособлюєте такий образ. Гаразд. Ну, тоді ми перейдемо одразу до діла. Як щодо дитини? Коли? Скільки? І чи взагалі? Чи взагалі є такі плани мати дитину? Такі складні питання, я їх так не люблю. Так, ну... Ні, взагалі, звичайно, плануємо. Ми плануємо мати дитину, але, напевне, не найближчим часом. Тому що
для мене в моїй голові є, ну, можливо, якісь трошечки інші пріоритети, і, в принципі, до цього кожна людина повинна бути готовою. Є ряд речей, які кожна людина, якими має володіти, ну, після чого лише думати вже про дитину. Тим паче, я ще дуже молода. Ну, це ти не хочеш дитини? Чи ви з чоловіком разом прийшли до такої думки? Ні, вона сказала, що хоче дитину, але не найближчим часом. Ну, добре, ну, найближчим часом скільки? 5-7 точно не хочу. Ну, найближчий час – це місяць-два. Я не знаю, скільки я виглядаю, але мені 21. Ні, виглядаєш ти молода, як і всі дівчата, як і всі жінки на цьому світі. Але, в принципі, жінка в 21 рік вже досить, я думаю, готова для того, щоб народжувати. А ще та, яка 3 роки в шлюбі. Ну, тим паче. Так ви з чоловіком це вирішили, чи ти сама? Ну, сказала чоловік ні. Чоловік мій також зараз поки що ще не хоче, але він би хотів. Роки 2-3, от ми з ним говорили нещодавно. У тебе 5-7? Трошечки ні, я хотіла пізніше. А в нього 2-3. Добре, Ваня, а в тебе як? Ні, ну, знаєте, наші, по суті, відповіді з Діаною, вони, в принципі, були, ну, практично однакові. Є просто, ну, скажімо, ну, якби не море факторів, але є там перечень якихось факторів, на які з цього, можливо, що поки що не готові ми іменно. Що це за фактори? Давайте почнемо з Діани. Які фактори зараз, окрім того, що ти ще молода і красива, і, в принципі, дитина не губить молодість, можу тобі підказати, що, наскільки я бачив жінок, які народжували, вони не ставали від того гірші, тільки красивіші. Ось, тому давай поговоримо про фактори. Спочатку ти, а потім Ваня. Поділіться, що зараз, наразі, не вистачає тобі, щоб стати матір'ю? Чого? Ну, найперше, це мій темперамент. Мабуть, мені трошки заважає, тому що я... Так. Я дуже активна, я не можу знаходитися на одному місці. Я не уявляю себе людиною, яка просто зранку до вечора сидить отак, там годує дитинку, гладить її, сидить з нею, ну можливо, навіть там виходить на вулицю, можливо, трошки з нею пограється, але це потрібно знаходитися весь час в 4 стінах, отак от як ми зараз. Ну, тут навіть краще, ніж у мене в квартирі вдома. Деякі молоді мами говорять, що вийти в супермаркет – це вже прогулянка. Це вже просто похід, кудись. Похід – це навіть свято інколи. Каблуки одягнути і вийти туди. От, ну, я не така. Я постійно весь час повинна бути в роботі. Я повинна бути зайнятою. В роботі. Зайнятою в роботі. Чого ти хочеш досягти в роботі? Або скільки часу тобі потрібно бути зайнятою і в роботі, щоб ти нарешті зрозуміла, що ти хочеш посидіти вдома і народити дитину, і бути домашньою? Я навіть не знаю. Я мабуть, просто одна така складна дуже людина, тому що коли в мене дуже багато роботи, то я, ну, напевне, хотіла б, щоб її стало трошки менше. Коли роботи менше, чим є, і, в принципі, можна було б подумати ще про щось, у мене такі якісь внутрішні переживання, я не можу сказати, що депресія, але щось схоже на те, і я повинна бути весь час зайнятою. Але зайнятою тим, чим мені цікаво. Ну, зараз мені здається, що просто сидіти з дитиною не дуже цікаво. Але я люблю дітей, не подумайте. Я люблю дітей, нормально до них відношусь, але не зараз, я думаю. Потрібно бути готовою. Добре, а в тебе є якісь, можливо, плани на майбутнє, які б ти хотіла, успіх, можливо, якогось ти хотіла досягти, або якихось там в роботі успіхів, які тобі, от саме, можливо, вони не дозволяють тобі зараз подумати про це? Чого ти хочеш зараз в роботі або тим, чим ти, в тому, чому ти займаєшся? Я думаю, просто, що найголовніше, я могла б називати ще дуже багато різних факторів, але найголовніше те, що я, мабуть, ще не готова до цього. Я повинна підрости морально, можливо, навіть фізично ще вирости, тому що, ну, я, мені здається, ні, для дитини 21 ще року, я думаю, що вже люди не ростуть. Ну, ще говорять, до 25 років формуються. Ну, всі люди. А як от зрозуміти, що ти готовий? От як ти собі це уявляєш? Коли настане час, коли ти будеш готова, що ти прокинешся і скажеш: «Хочу дитину». Як це буде? Я думаю, кожна жінка повинна це відчути. І мені здається, що дуже неправильно думати про те, щоб завести дитину через те, що так хочеться моїм батькам або батькам мого чоловіка, або хтось говорить про те, що в твоєму віці в мене вже там була ти. Вони завідують просто, що, ну, у них є діти, вона свободна, як би вона може собі більше дозволити, ніж вони. Так, ось ми зрозуміли Ванін мотив, чому я не повинна прийти до цього. Я повинна прийти і робити це не тому, що це хочеться комусь, а тому, що я цього бажаю. Що ти вже, ну, цікава думка, Ваня, що до тебе? Які в тебе фактори заважають тобі зараз от сказати своїй дружині: «Слухай, кохана, давай заведемо дитину»? Ні, знаєте, от як в Європі, ну, в принципі, у них така тенденція. Вони сперва обучаються, ну, там, заканчують якесь вище завдання. Вони стараються устроїтися на стабільну, постійну роботу і при цьому мати якийсь кар'єрний рост. Потім вони
женятся, либо выходят замуж, потом они, скажем так, создают какой-то свой уголок, там, ну, либо дом, там, либо квартира, а потом уже где-то лет в 35 uh-huh. они уже планируют, да, ну, именно детей. Я, допустим, там, снимаю квартиру. Uh-huh. Это вообще не вариант, uh-huh. скажем, ну, для того, чтобы просто, ну, снимать квартиру, да, и там, и заводить, как бы, себе про детей. При том, что, скажем, ну, если не говорим там о каком-то але кар'єрному... Ж, і, вибач, є ж такі сім'ї, які все життя знімають, орендують квартиру, і їх це не бентежить? Я думаю, що якщо все-таки є можливість і є в планах мати своє житло, то чому б не подумати про дитину, наприклад, через 3-5 років, якщо я зможу тоді знаходитися повністю в своєму, мати свій куточок і там виховувати свою дитину. Чому мені про це думати зараз і 2-3 роки, там, чи навіть 5 і більше, переїжджати з нею по цих зйомних квартирах, десь ти живеш 3 місяці, десь ти живеш 5 місяців, навіщо це? Ясно. Тобто один з чинників або один з факторів – це те, що спочатку треба якось самому чогось досягти, стати на ноги, як кажуть, якусь матеріальну вже, матеріальне забезпечення отримати, да? Більш-менш, щоб стабільно дивитися впевнено в майбутнє. Ну і так, тоді вже повинно ж отримувати якось дитину, не просто народити і сказати «живи». Ну, я так розумію, що ось в Діани і Вані більше той фактор, що вони не готові, вони не бачать якоїсь мотивації зараз. Ну, і плюс до цього ще й... Складні обставини. Тому що хочеться свою квартиру, хочеться свій дім, але люди народжують і без цього. Але це не головне, вони говорять. Знаєте, в нас для вас є сюрприз. Після невеличкої паузи ми повернемося, і в цій студії вже з'являться нові гості, які, власне, стануть сюрпризом для вас, і для нас, і для наших глядачів. Дочекайтеся. Ми знову з вами і в ефірі програма «Два. Я. Одне життя». Наша тема сьогодні – «Я не чекаю лелеку». Ось така в нас кумедна креативна назва. До паузи ми спілкувалися з представниками двох шлюбів, які на даний момент дійсно не чекають ні лелеку, ні капустину, ні що. Да, тому що вони ще не готові. Одна з причин – це вони внутрішні не готові, вони ще молоді, в них трохи інші інтереси, і обставини не дозволяють зараз, матеріальні обставини, в першу чергу, не дозволяють зробити цей крок. У нас в студії вже є пара сімейна. Вітаємо вас. Вітаємо вас. Вітаємо вас. І вас вітаємо. Наталя та Андрій. Це дуже приємно. Дуже і приємно. Ваша дитина? Богдана. Богдана. І, здається, привіт. Є ще. Перша дитина Богдана. Так, ще є хлопчик я. Розкажіть, будь ласка, як проходило у вас, відбулося це рішення, тому що ми знаємо, що історія незвичайна. Як з'явилися ваші діти? Ну, і зокрема, чи перша дитина. Хотіли ви дітей, чекали ви лелеку? Да, і обставини, які були. Ну, я дозволю собі почати. Будь ласка. Ось, дуже приємно говорити на цю тему, тому що думки мої на початку нашого шлюбу, ми одружились майже 9 років тому, мої думки були аналогічні вашим гостям. Тобто, дійсно, на сьогоднішній день, коли ти виходиш заміж, все тобі рано, безумовно, однозначно. Ось, ми вже майже 9 років у шлюбі, тобто, я можу говорити вже більш, скажімо так, з позиції якоїсь висоти. Ось, і, ну, я скажу коротко, перших 3 роки нашого шлюбу я говорила Богу, що ще рано. Я дійсно говорила Богу, Господи, ну ще рано, ти знаєш, в нас були ті ж обставини, у нас не було власного житла, ми не знали, як ми будемо жити разом, це ну, не новина. Так а як багато. Чоловік сприймав Наталі? А він довірив це діло мені. Кажу, так, тобто до весілля я сказала, Андрій, ти знаєш, правильно одразу мати дітей. Тобто я відчувала серцем, десь от була якась, був якийсь такий момент, коли я молилась, знаєте, ну, перед своїм шлюбом, і відповідно це питання стояло гостро. І в мене було таке розуміння, що не потрібно затягувати з цим ділом, і більше того, мені так радила одна людина, яку жаль, що я не послухала. Ось, але перед самим весіллям почалися думки, до речі, батьки нас навпаки від цього діла якось трішки відмовляли, вони казали, ну ще рановато, начебто як, і поживіть, і вам треба те-те-те-те-те, матеріально ніхто не відміняв, безумовно. Ось, і в принципі, коли ми одружилися, сказала Андрію, ну ні, ти знаєш, я передумала. Він сказав, ну ладно. Ну вже куди пізно, вже одружилися. Вже одружили. Ну я попередила, ну все одно би одружився, безумовно. Ось, і справа в тому, що перших 3 роки я говорила Богу, почекай. Так. А наступні 3 роки мені Бог казав, почекай. І це було не так легко.
А тим більше, коли ти не розумієш, чому. Тобто зараз я правильно розумію, 3 роки ви казали «почекай», а потім вже з Андрієм домовились, що хочете дитину. Ну, так, я сказала, я готова, Андрій сказав, хорошо. Ну, як завжди, як чоловік. Ось, і, але в нас не було, ми не могли. 3 роки. 3 роки я не могла, рівно 3 роки я не могла завагітніти. Причому без фізичних якихось проблем. Тобто, ми ходили до лікаря, все добре? Ну, так, так. Ви обстежувались? Обстежились, звісно, обстежились. І ну, я дякую Богу за те, що ми не полізли, як кажу, в дєбрі обстеження, тому що в нас, в принципі, в нашій сучасній медицині можна довго лікувати те, чого немає. А мене Бог зупинив, тобто я чітко знала, що це саме тому, ви знаєте, саме тому, що я злякалася. Я потім аналізувала і зрозуміла, що я перед весіллям панічно злякалась оцієї відповідальності. І я вам хочу сказати, ніколи не буде ідеального моменту. Ніколи не буде. Це точно. Коли в тебе є вже дім, коли в тебе є машина, ти захочеш ще щось більше того, ти настільки звикнеш до того, що в тебе вже щось є, що ти маєш на це відповідальність, ну, в тебе є робота, яка приносить тобі дохід, за який ти купив те чи інше. І коли ця робота стає приносити хороший дохід, коли ти собі дозволив вже купити одне, друге, третє, п'яте, тобі набагато важче її кинути. Ну, але ж ви згідні з тим, що повинно бути бажання внутрішнє. Ну, не можна, не можна думати про дітей через те, що хтось про це порадив. Я собі розумію, що я молода, я не сформована, мені хтось порадив, ну, а що робити? Буду вже це неправильно, заводити. Ну, я скажу так, наприклад, як от я пройшла цей шлях, я не можу сказати, що я сильно любила дітей, чи я там заглядалася в парках на дітей, такого не було. Але, розумієте, коли ти починаєш думати, ну, може вже. Ну, ти коли починаєш питати в Бога, то ти розумієш, що, в принципі, а чого ні? Я просто розуміла, що мене тримало. Мене тримали страхи того чи іншого. А це, ну, я вважаю, що це неправильно. Тобто, я, розумієте... Це були, Наталь, вибачте, це були зовнішні страхи, чи ваш внутрішній страх відповідальності? Як виносити, як ні, скоріше зовнішні. Скоріше зовнішні, побудовані в суспільстві обставини. Вже стиль життя якийсь є, налаштований, як його змінювати, дитина все змінює. Середовище. Тобто в мене, наприклад, багато моїх друзів, подруг народжували після 30, до 30 вони вважали, що це нонсенс на сьогоднішній день в майже європейській країні. Але бачите, як складаються обставини? Колись народжувати в 15-18, і зараз є такі народності, такі племена, де народжують там 18 років, 15 років, і вважають, що це нормально. Так. А сьогодні з розвитком цивілізації цей вік стає все вищим, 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 людина все стає старшою і так далі. Розкажіть, будь ласка, трохи детальніше про досвід. От ви 3 роки молилися, да? А Бог вам казав, почекай, почекай, почекай. І що потім? Сказав, ну добре вже, досить, чи як? Як це відбулося? Ви знаєте, жінка в такому стані, вона постійно чекає ось цих слів досить. Більше того, зазвичай в житті відбувається так, коли ти щось просиш Бога, ти розумієш, що він дав тоді, коли воно вже є. А я не отримувала зверху світла, ось там, як... Ось буде, да? Ось буде. Ось народиш, як Марія. Хоча, я вам хочу сказати, безумовно, я читала псалми, я не пам'ятаю, який псалом. Там одне місце було для мене, а неплодною... Не рождаючий назову. Да. І там є місце, коли неплодна буде в своєму домі матір'ю, яка радується о своїх дітях. Для мене дуже важливе було саме цей момент це радості. Це як обіцянка була для вас. Так, от я його побачила, це місце, ви знаєте, я за нього трималась. Я хочу сказати, що, напевно, до того моменту, коли ти розумієш, що в тебе не виходить, то ти спокійно відносишся, сильно не хочеш. Ну, тобто, в тебе якось так, тобі здається, що ти тримаєш все в своїх руках. І це, ну, я думаю, проблема сучасних жінок, ми надто такі спланували, от в мене те буде тоді, те тоді, а в мене так не вийшло. І, в принципі, добре, тому що після такого досвіду ти цінуєш набагато більше можливість, взагалі, що тебе Бог удостоїв бути матір'ю, взагалі бути батьками. І всі страхи, які були, скажімо так, що ми не зможемо, що це важко, що те, що все, вони, це просто страхи. Тобто діти, вони приносять, безумовно, якісь фізичні навантаження для батьків. Але ніколи в мене, от після народження дітей, в мене не було такого поняття, як депресія. Просто немає часу на це. І приходить якась... Це більше були мої переживання, тому я більше говорю. Ось, але приходить якась повнота, все-таки повнота в твоє життя. Не, ну,
принципі, як ми, скажімо так, розвивались, ми робили ремонт до народження дітей, після народження ми його продовжили робити. Я не можу сказати, що а ти раптово стаєш там без грошей чи без друзів, хто до тебе приїжджав, ну, з ким ти зустрічався до того, до тебе приїдуть, ми живемо за містом, до нас приїжджають люди постійно, регулярно наші друзі. З ким ви просто зустрічались? Ну, але це нічого не змінилося особливо. Знаєте, якби змінилось не те, що я чекала. Тобто змінилось там мій статус, так? Тобто для людини, яка активно працювала, яка займалася, яка має дві освіти, яка займалася рекламою. Тобто це, ну, таке доволі насичене життя в мене було. Так, раптом зупинитися і займатися ось цим дитям, це складно в плані того, що ти себе трошечки переналаштовуєш. Але чим швидше ти себе переналаштуєш, тим краще. Тим краще. А я хотів би запитати у Андрія, тому що він так мовчить, з дитиною грається. Він просто задоволений і щасливий, що є дитина. Андрія, розкажіть, як ви реагували в той момент, коли ви вже вирішили, що у вас буде дитина, а дитини раптом немає, там рік, другий, третій, що ви думали в цей момент? Як ви були налаштовані? Ну, оскільки вже багато років у Христі, то зразу треба вірити, треба дивитися, що заважає, перешкоди, шукаєш виходи, а може здоров'я, а може з вірою, а може з гріхами, що не те. А може жінка. Такі от, да. І шукаєш виходи, питаєш Господа Бога. От. І слава Богу, Господь мене навчив, що от, якщо мир в серці, ти після того, як запитання Господа поставив, значить все йде правильним чином. Ну, зараз може не бути, ну, буде післязавтра. Да, там. От. І все. І Господь тако потрохи, і не було таке, знаєте, там дати, що ось я дам тобі в такий-то день, от таку-то дитину. Готуйся. Там, але все одно Бог поклав на серце, що все ж таки діти будуть. Що він тримає цю ситуацію так, під контролем. Буде все добре. Так. Так, а ще якщо взяти Біблію і перечитати, що це подарок від Господа, це нагорода, нагорода від Господа. Тобто, ну, то реально заспокоїшся, ідеш робити свою роботу спокійно, приходиш додому, все рівно чекаєш, і потім, коли з'являється благословіння від Господа, яке збагачує і смутку собою не приносить, і тоді вже починаєш перестраювати своє життя повністю. Ну, був певний стиль, був певний стиль вашого життя до того, як з'явилася дитина. Ну, а що змінилося потім? От особисто в ваших стосунках? Наскільки ви стали, можливо, ближчими один для одного? Чи, можливо, ви, дайте, багато людей, вони бояться заводити дитину, тому що вони не зможуть приділяти стільки часу одне одному. Вони не зможуть стільки любити. А чоловік каже, о, це ти зараз будеш дитину любити, а про мене забудеш. Так, інколи взагалі чоловіки в деяких сім'ях не витримують, і просто, так, можливо, інколи йдуть з сім'ї. Ну, про це треба думати заздалегідь. Да. Тобто жінка переключається на дитину і все. Можливо, цього боїться там Іван. Ти не боїшся, що твоя дружина, вона просто переключиться повністю на дитину? Тому що зараз тобі в шлюбі так добре, так приємно. Добре, зараз ти прийшов, тобі приготували. Знаєте, у нас є кот. Белла. Да, и понятно, что, ну, Аня очень, ну, не то, что прям, ну, определяет очень много, там, да, гуляя с ним, там, раз там его гладит, да, там, постоянно накрывает, за собой его там берет. Ну, и как бы для меня, ну, это нормально, да, любить просто животных, ну, особенно кота, когда он такой милый. Но ты не відчуваєш, что ты встаешь зі столу голодный? Ну, иногда, ну, именно голодный нет, никогда, вот в плане этого нет. Ну, а вообще, как бы так со стороны посмотреть, то, да, ну, видно, что просто, ну, чуть-чуть она, как бы, ну, кота иногда больше любит, чем просто меня, короче. Ну, это просто, ну, да. Сейчас будет тоді с дитиной. Так вот, що, власне, трапляється зі стосунками, зараз ми запитаємо в нашої пари. Чи вони віддалились, чи напаки зблизились, чи менше часу стали проводити одне з одним, чи більше? Часу один з одним проводили більше, тому що разом дитину покупай, разом дитину нагодуй, памперси поміняй, особливо якщо дві дитини, то ти весь час з дружиною. От. Змінилося те, що багато всякого сміття із життя, те, що раніше любив, там, воно просто що почало уходити. Елементарна річ. Треба, скажімо, десь 10-та година, доця вже хоче спати, треба класти спати. О, там мені ще треба, це не зроблено, куча список робіт. Це так раніше роздратовувало, ну, через таких, не знаю, разів 5-7, я вже починаю розуміти, що Господь хоче мені сказати. А Господь хоче сказати просто, що якщо ти ляжеш зараз разом з нею в 10 і заснеш, ти можеш встати в 6 годин, і ти виспишся. Роботу ти в інший якийсь день там зробиш. От.
І все так, ну, класно получається. І от оця суєта, що ти міг там до часу ночі засидітись, потім цілий день не виспаний, тиждень не виспаний, з поганим настроєм. Воно все так раз, два, і настрій став гарний, і висипатися став, все стало добре. Ще й в обід можна трішки прикорнути з маленького. Тобто дитина – це не просто нагорода і благословіння, а це, що вона ще допомагає впорядкувати день. Ти о котрій лягаєш? Якщо ти не виконаєш зайве, так, ти просто… Намагаюся до 11-ї. Намагаєшся, а лягаєш о котрій? Ну, в рідких випадках лягаю о 1-й, там десь о 12-й, але взагалі-то я стабільно. З 10-ї до 11-ї ми вже спимо. Майже готова до дитини, майже готова. У нас порядок. Добре. Бачите, тобто відмовились від якихось речей, які раніше здавалися нормальні, і навіть не ставало питання. А потім вони просто зникли і налаштувалися. Я зараз пропоную подивитися маленький відеоролик, потім після нього перерватися на паузу і повернемося в студію і продовжимо нашу розмову. Вам дуже дякуємо за відповіді. Увага на екран. Ми знову в нашій квартирці, пауза проминула досить швидко, і ролик був, ну, такий, як дуже кажуть, милий. Дуже милий. Так, милий. Мені захотілось діток після нього. Так, а вам? Ну, вони дійсно, вони дуже гарненькі, вони приємні, я їх люблю. Просто ви мене так питаєте, начебто я дітей не люблю. Але, ну, все-таки я ще при своїй думці. Так, ну, поки ще залишилися. Ще зарано. Ще зарано. Гаразд, ви знаєте, я от подумав про те, що дитина, коли з'являється в сім'ї, все ж таки так Богом задумано, що поява нового члена сім'ї, вона вносить якісь певні корективи в нашу свідомість і взагалі в наше ставлення до життя і одне до одного. Тобто до цього часу ми, можливо, ми живемо для себе. Тобто ми часто використовуємо партнера для свого щастя, знаєте, щоб нам було отримати задоволення. А дитина, вона все ж таки як зосереджує всі погляди на собі, і ти тоді починаєш жити заради неї. От як у вас змінилося? Що ви відчули в своєму серці, в розумі? Чи дійсно відбулося так, що ви відчули, що ви стали більш ніжнішими, більш люблячими, більш жертовнішими, аніж були до цього? Можна так сказати? Ну, важче вийшло, особливо, коли двоє дітей. Ось, тому що, ну, важко, бо тому що перших там 2 роки, поки дитина сама вже не ходить, не шукає щось там в столиках, то важко. От, на руках постійно треба час приділяти. От, але потім коли ти все більше переживаєш і все більше ти в тому, що повинен зробити, да, повинен там одна і та сама робота, але це з любов'ю для цієї дитини на майбутнє. З однієї сторони, я зараз рішаю задачу, що мені потрібно знайти оцю золоту середину, де, щоб от не впасти в крайність, що все для дитини, а для нас нічого. А друге, щоб все для нас, а для дитини нічого. Тобто треба оцю золоту середину, ми зараз постійно в кожному запитанні шукаємо. Ось. А ще, мама добавила. Мама добавить. Я хочу сказати, що егоїзм мусить кудись дітись. Він мусить, тому що ти без дітей, ти в принципі, якби ти заповнюєш своє життя чимось, але ти живеш дійсно для себе. Якщо ти щось там робиш навіть для дитини, ти все одно це робиш, тому що ти так хочеш. Ось, коли з'являються діти, ти вчишся любити, незважаючи ні на що, безумовно. А потім діти копіюють абсолютно все. І іноді, коли я дивилась на своє дитя, яке вже підростало, я думала, ну от звідки вона це робить? Ви знаєте, я потім розуміла, що це роблю я. І це щось не дуже добре. Тобто вона є дзеркалом, я в неї дивлюся. І це, напевно, основне, що я винесла за 2 роки материнства, да, старшою дочкою, це те, що ми стараємось якось і до себе відноситись інакше трошки. Так? Коли ти живеш довго з чоловіком, ти можеш, що хочеш, в принципі, сказати. Ти можеш, як хочеш, одягтись навіть. Так? Але коли вже є дитина, і ти бачиш, вона це повністю за тобою повторює. От, наприклад, вона не буде їсти за столом, сяде на дивані.
А ми її вчимо за столом, а самі йому на дивані. І ти цього не бачиш. Це непогано, я маю на увазі. Але якщо ти хочеш порядок в домі з дітьми, то ти безумовно вибереш десь місце. Та це потім спрощує життя. Ось, тому я думаю, що в принципі основна задача Бога, чому він дає людям дітей, і слава Богу, що він їх дає, це боротьба з егоїзмом. Так я перепрошую, жити заради себе – це егоїзм. Жити заради своїх же дітей – це не егоїзм. Це такий самий егоїзм. Ви не будете любити інших дітей так, як своїх. Ви не будете любити інших людей. Зрозуміло, це ваша частинка. Ви ти комусь віддаєш. Справа в тому, що от навіть коли ти живеш з чоловіком, так, а в більшості випадків все-таки виходить так, що ти от хочеш довести свою точку зору. Так? Ну, не знаю, ми споримо доволі часто. Ти хочеш довести свою точку зору. А з дитиною, в принципі, теж саме буде. Я сказала, не бери, значить не бери. Тобі доведеться поступитись. І це виробляє звичку терпіти. От я звернула увагу, що ми між собою вже практично не маємо часу на якісь конфлікти, які були до того. І я говорю про себе. Ну, в кожного своя точка зору, я говорю про себе. В принципі, набагато, коли в мене не було дітей, я їх хотіла, то я, в принципі, я скажу прямо, частенько зривалась на чоловікою. У мене були емоції, я не вміла з ними справитись, точно так, як мала дитина. Це коли? А тепер не діти. Ну, зазвичай, просто близькі люди, вони завжди потрапляють. Вони перші потерпають, так. А зараз, в мене менше цих негативних емоцій. Може, тому що часу немає, може, тому що я отримала те, що я хочу. І в мене, здавалось би, там доці вже 2 роки, але в мене до цього часу велика безмежна вдячність Богу за те, що він дозволив бути батьками. Тому що в нас багато знайомих, які не можуть. Не хочуть, а не можуть мати дітей. І для мене це, я нічим не краще, так? Але я дивлюся, якби є сім'я, яка хоче і готова, і вже все давно для цього зробила в фінансовому плані, і не може. Я розумію, що тільки милістю Божою ти маєш цей статус. Тобто змінюється, в принципі, щось не змінюється, а щось змінюється кардинально. Всіх по-різному. А ще є, така цікава штука. Просто коли у нас перша наша доця була, як проходила боротьба з моїм егоїзмом. Мене коли серед ночі підніме, то зразу там десь гнів він просинався. І перед тим, як ще я поки просинаюся, гнів уже дійствував. Йде попереду вас, начебто. Саме так. Ось. Але я от бувало там спихував, потім каявся багато раз, що воно це все. Це було. Коли вже народилась друга дитина, я не знаю, може це зв'язано з тим, що я батько і народився мій син, тобто не знаю. Ну, Господь дав таку любов. Тобто, що я просто контраст бачу. Там було чорне, що мене в будь-який момент піднімеся серед ночі, і я вже починав щось там робити не по-християнськи. Вже а не тут любов. Просто. Любов явно взяв, хоч навіть ще сонний, ще очі там не протер, там взяв свого сина, пішов, там перепелінав, подивився, на руках поколихав там. Заколихав, ліг спати. Там. Це не важно, що 4 години поспав, але приходиш на роботу, Господь і дає сили. Тобто я на роботі спав як сусід. Це гарний знак, що Богданка дала зараз. Пока одного. До це вперед. Так. Тобто такий момент, коли, не знаю, з досі я бачив, що в мами було більше терпеливості, з сином в мене більше терпеливості, любов вона сама десь з'явилася. А любов потребує об'єкту. І це правда, що Господь, даючи любов, він також нам вказує і на об'єкт, якого ми можемо любити. Знаєте, дуже цікавий роздум, поки ви говорили, я думав про те, що в Священному Писанні ми завжди зустрічаємо, по всій Біблії, ми бачимо такі місця, де написано, що той, хто не має дітей, завжди вважали, що він проклятий. Тобто є якась проблема. І ніхто не думав про те, що там немає дітей, добре, ще не час. Якщо ми говоримо, що ми довіряємось волі Бога, да? Бачиш, то вже всі іграшки потрапили вже до Діана. Всі іграшки. Можеш порахувати, скільки в тебе буде дітей наступного року. Тут бачите, це звичайно жарт, але в чому сенс? Коли ми говоримо, що ми довіряємо волі Бога, да? От я не хочу чогось, але як молився Христос і навчив молитися нас. Господи, не моя воля, але не твоя воля нехай буде. Так ось питання. Коли ви не хочете дітей, ви впевнені, що зараз. Ви, як християни, що ви довіряєте волі Бога в цьому питанні? Чи ви все ж таки говорите, що, Господи, нехай моя воля буде в цьому питанні, а не твоя? Коли ви не хочете дітей, як ви молитесь до Бога?
Я, наприклад, я не молюся зовсім про те, щоб у мене не було дітей. Я не кажу: Боже, я не хочу дітей. Просто послужити Богу можна набагато більше, навіть набагато більше, ніж ну, вихованні дитини. Можна в іншому плані служити. Все можливо. Дивіться, ми можемо вибрати для себе егоїзму будь-які... Можна позбавитися в іншому місці набагато більше, ніж з дитиною. Але питання в тому, що служіння ми приймаємо від Господа. А не я хочу, Боже, тобі зробити оце, а Господь каже, я тебе туди не посилав. Я хочу, щоб ти робив оце. І моя воля в цьому. І це саме це служіння принесе тебе, принесе плід і принесе тобі те, що я хочу тобі дати. Я хотів би запитати вас про волю Бога. Є питання, які Бог довіряє нам. Бог не вирішує замість нас, Бог не пише нам нашу долю. Є питання, які Бог дає нам для нашого розуму. Він дав нам розум, щоб ми могли думати і планувати. Бог не вирішує це замість нас. Не вирішує. І тому, дякуючи розуму, який мені дав Господь, я думаю про те, коли мені. Тобто, ви вважаєте, я так розумію, що Діана вважає так, що якщо я хочу, то Бог з цим згідний. Якщо я не хочу, то Бог дає таке бажання. Бог мені дав право вибрати. Господь мені не сказав, отак от, молися, молися так або молися так, і я покажу тобі свою волю. Господь мені дає можливість вибрати. Я молюся за Божу волю, я хочу про те, щоб було так, як хоче Господь. Ні, це правда. Вибач, мені здається, що в кожної людини свої особливі і особисті стосунки з Богом. І є Божа воля, яка відкрита нам в Священному Писанні, але все ж таки ми з Богом спілкуємося в молитві і теж можемо відчувати ті бажання, які Він нам дає, що Він нам кладе в серці. Але все ж таки, якщо, от, наприклад, Ваня, і в тебе, Діана, виникне в житті ось зараз, найближчим часом, не через 5-7 років, от зараз така ситуація, що все ж таки цей дар у вас з'явиться. Як ви на це відреагуєте? Ну, напевне, подумаю, що це Божа воля. Значить, Господь хоче, щоб була дитина. І тоді ви її певно. Але я не можу реально зараз сказати про те, чи буду я стримати від радості, чи я буду засмучена від цієї думки. Є глобальні питання, які написані в Біблії. Господь, коли Він передає свою волю через глобальні питання, ми це можемо прочитати в Біблії. Ми знаємо про те, що Він за добро. В нас є 10 Божих заповідей, яких потрібно дотримуватися. Але якби питання там вагітності і Знаєте, часу, коли заводити дитину, було наскільки для Бога важливим і таким животрепетним, він би, мабуть, його вписав в 10 заповідей, і я знала, коли мені потрібно народити дитину. Я хочу з тобою не погодитись. Чому? Тому що ми сприймаємо Бога, який дав нам універсальний закон, як якогось далекого, який каже, от я вам все дав, а зараз я відсторонений. А насправді Господь бажає жити в кожній частинці нашого життя. І наша блага звістка із Священного Писання, вона полягає в тому, що Бог хоче займати перше місце в усьому. В нашому розумі. Але він дає право нам будувати наше життя. Він будує, він дає право вибору, і він дав це право вибору і Адаму, і Єві. Але що вони цим зробили? Якщо Господь, як люблячий батько, дає право вибору, це не значить, що тепер все, що ми зробимо, він каже на все добре. Даючи право вибору, він хоче, щоб ми йшли тим шляхом, який найкращий. І він пропонує нам. Тому я просто, моя порада вам і моя порада нашим глядачам – молитися про це. Щоб Бог дійсно відкрив волю в цьому питанні і не намагатися зробити своїми зусиллями. Тому що одна справа казати, Боже, нехай буде на все воля Твоя, а інша справа, нехай буде на все воля Твоя, але я буду робити так, щоб цієї волі не було. Просто я ще хочу додати таку річ. Я просто як людина наукова, просто от я стараюся відслідковувати деякі закони. І от один із законів такий, да, от все, що ми хочемо по життю, особливо дуже, коли хочемо емоційно, да, от, може там нема. От, воно потім приходить. Uh-huh. Приходить через деякий час. От, і от приблизно от в нас от було отож. Ми не хотіли, а потім вже коли захотіли, а ще оце нехотіння, воно ще тривало. Ще працювало. От, по суті, отакий в нас закон спрацював. Тому тут треба бути досить обережним, з однієї сторони. А з другої сторони, є ще така сама крайність, що дійсно, я погоджу десь з Діаною, що треба, щоб був розум. Тому що коли створюється, є егоїст там, дівчина, егоїст чоловік, вони там від батьків там образ сім'ї один, тут образ сім'ї другий, вони сходяться, живуть своєю сім'єю, і вони починають один до одного притиратися. А в мене було так, мама робила, а в мене мама так не робила, а в мене тато так робив. От, і починається, і поки цей період притирання, він основна суть, основний його не мене, тобто дитина в даному випадку буде для сім'ї, якби.
трошки таким важкістю. От, і тому, мабуть, і багато чоловіків от, не витримують, коли там приходить там, ну, за дитиною, треба доглядати, коли тут ще жінка щось хоче від нього, там, а це ж не так, як було раніше. От, і тому треба постійно з Господа питати, коли, Господи. Ми хочемо. Кожен випадок індивідуальний, немає універсального рішення для всіх. Так, так, звичайно. Питання в тому, що дійсно з чином писання ми зустрічаємо, бачимо людей, які довгий час не мають дітей. Не мають. Можливо, вони хочуть, але не мають. Бог не дає. У всього свій час. І цей час дійсно визначає Господь. І цікаво, от коли, Наталя, розкажіть, як в вашому житті Господь визначив цей час? Ну, я вже говорила на початку програми, що 3 роки ми розділяли загальні погляди до планування сім'ї. Потім 3 роки, все-таки це були дуже такі, для мене, дуже складні роки. Чоловік сприймав, ну, буде, Бог сказав, що буде. А в мене було багато, я розуміла, що я Богу відмовляла, я знала чітко, що мені треба було, скажімо так, одразу мати дітей. В мене було таке розуміння від Бога, просто я злякалась, пішла якби на попятну, потім була робота, яка мені, знову ж таки, подобалась, я хотіла трошки, а потім, Боже, будуть діти. Ось, і коли Господь зробив інакше, то 3 роки, коли я чекала свою добру, благу звістку, вони, це був постійний період, от з Богом постійний період, як проривався крізь якісь страхи, крізь якісь невпевненості. Знаєте, це як в лотерею грати. Тобто, ти ніколи не можеш бути впевнений, що от конкретно тобі Бог от конкретно завтра дасть цю дитину. І це... Ну, це трошки страшно. І були моменти, коли, я не знаю, взагалі є пари, в яких немає по 15 років дітей. І коли мені казали, ну, от не переживай, да? Там, от є знайомі, в яких не було 15 років дітей. А потім з'явилися? Потім з'явилися. Ви знаєте, я таких випадків дуже багато. Ну, я просто мліла від переляку, тому що я уявляла собі, от я 2 роки, да, припустимо, що? Чекаю. Можливо, а ще, доведеться, можливо, доведеться 10 чекати років. 10 років. Мені здавалося, я не доживу. Тобто я дійсно, я... По-перше, я шукала знайомих, в яких були такі ж самі питання, як і в мене. Їх доволі небагато. Ви спілкувалися з ними? Спілкувалися з людьми без підтримки конкретної людини, яка проходила цю ситуацію, без ось таких десь, можливо, свідчень, дуже важко от пробитися через цей тунель. Тому що ти віриш так, що Бог дасть, комусь же він дав, ну коли він тобі дасть, чи він тобі дасть. І ці питання постійно в голові. Для жінки тим більше це і важко, і це впливає на фізіологію, це впливає на багато-багато речей. І мама розкаже, що типа, от в тих вже є, а в тебе ще друге тещу. Чи яка мама? Обидві, так. І, звісно, батьки вже ж додавали, от як Діана каже, батьки додавали з чистим відношенням до нас, що нам вже пора. Ось, і це тебе починає пресувати. Ось, я хочу сказати, що останній рік, вже перед тим, як я завагітніла, я брала пости перед Богом, от тет-а-тет. Знаєте, я молилася і просила в Бога, от конкретно в мене було це питання, тобто я перечитувала, я практично всі знала моменти в Біблії, коли були діти. Я казала чоловіку, ось Ісаак молився за Ревеку, не Ревека за дітей, а чоловік просив Бога, дитину, тому, будь ласка, давай. Молись. Ось, я пам'ятаю вже, коли останній мій був піст на цю тему, я брала піст на 3 тижні. І потім я зрозуміла, що в перший день посту я завагітніла, а в останній я дізналась. Мені Бог так цікаво це все показав. І цей от такий був час, коли, знаєте, іноді, коли ти не перший раз постиш і просиш Бога за щось, за будь-що, ну, в тебе, тобі здається, що цей піст пройде так же, це прохання пройде так же, ця молитва така ж сама, як вчора. Але реально це може бути остання молитва. Да? От на цю тему, чи ну, на будь-яку тему. Я просто як жінка, я розказую про дітей. Ось. І це от розуміння, коли ти... отримав від Бога відповідь, коли Бог сказав тобі так, і це, ну, неймовірне якесь відчуття, це радість, це безмежна вдячність Богові. І ви знаєте, я знала, от всю, ну, у мене не було страху перед тим, тобто якщо вже Бог мені дав цю дитину, я вже не боялась там народжувати, виношувати, тобто нас вже не було там переляків, ми по лікарям не їздили. І, так само все довіяли Богу вже. Ну, вже далі. Якщо тобі Бог дав, то я вже думала, що... Вже далі, ну, тільки молитви подяки, мабуть, так, звучали всі 9 місяців так, і далі так, до тепер. І далі, і до цього часу, тому що, ну, дитя – це все-таки щось, що і належить, і не належить тобі. Це щось, так, що Бог тобі вручив. І ти, в принципі, я розумію прекрасно, ми з чоловіком стараємось урвати хвилинки для себе, тому що ми розуміємо, що доця рано чи пізно вона виросте, випорхне з цього гніздечка. І, в принципі, це просто період. Одна знайома з нашої, ну, церкви, там, де я родом, вона сказала просто, в них 4 дітей.
поки що. Вона каже, три роки очі закриті, а через 3 роки очі відкриваються, і в тобі такі таланти прокидаються. Ти робиш таке нове, що ти раніше ніколи не робив, і з радістю робиш. От, це вона про себе розказувала. А ще просто хочу відносно чоловіків розказати, як чоловік. Мені треба забезпечувати сім'ю, щоб було що їсти, щоб було за газ цей платити, щоб на які там ціни підняли, там, і так далі. От хочу сказати, що коли в нас з'явилася дитина, Господь змінив обставини, в яких я дуже давно на роботі був, і там тягнулись роботи, там не платилися гроші, там не було якихось таких там, стабільних заробітків, про підвищення взагалі мова там не йшла. Коли я прийшов до шефа і сказав, що так і так, що в мене буде дитина, от, і я хочу йти на нову роботу, Господь перед тим мені дав нову роботу, тобто місце. Я кажу, там мені сказали, там майже в 2 рази більше зарплата, чим мені там шеф платив з затримками. От, я йому кажу, що так і так. Буде прощатися. Я хочу йти туди. Він каже, що тебе не влаштовує? Я йому по всій програмі і розказав. Він каже, так якщо основне в грошах діло, каже, так ми тобі підвищимо. Каже, ми тобі уріжемо навантаження, тобто змінимо там, ти будеш займатися от іменно тим, що треба. Да, і він змінив, він мені підвищив. Тобто оцей страх зник. Зараз, але вже після того? Звісно, коли дитина народжується, тоді родичі одні, другі, треті, десяті, вони все це приходять, вони це все дарують. І причому не тільки на день народження дитини, вони дарують по кожному з праздників. Взагалі, не тільки від Бога, ми дуже багато, я не чекала, мені всі казали, що декрет – це щось таке. Тебе закопають, і там через 3 роки може відкопають. Абсолютно не так, я не знаю, можливо, я очікувала, може, просто гіршого набагато. Ось, ні, Бог ні разу не залишив. Мені здається, що, в принципі, в матеріальному плані стало краще трошки. Тому що в тебе, тобі треба більше. У тебе кругозор стає ширше. Досить сильно підтягується духовне життя. Коли починаються там в дитини якісь там коліки, боліки, там всякі, оце, там газики, там всякі. Ось. І дитина неспокійна. От. То що робить тато? Тато, як священник в сім'ї, він шукає виходи, як оце прикрутить. От. І заспокоїти дружину. От. Я дитину. Один раз, пам'ятаю, помолився, так як я ніколи не молився. Просто бачу, як люди моляться. От я призвав кров Ісуса Христа, щоб на захист моєї дитини. І я можу свідчити, що Господь зробив так, що моя дитина з того часу вже не мала якихось таких явних проявів тих коліків. Вона вже спокійно спала вночі. Навіть якщо мама щось там, наприклад, з'їла щось, не те, що могли ці коліки викликати, вже це практично не проявлялося. Я не пам'ятаю, може там один чи два рази таких, що було там, що. От. Але не так, як раніше. Тобто духовне життя, воно от, з кожною дитиною. Також порядковується, тому що чим більше відповідальність, тим більше. Але ми зараз розглядаємо все це з однієї сторони. В мене є точно такі досвіди з чоловіком, з моїми рідними, з моїми батьками. Я просто боюся, що в багатьох людей, які не готові, це може бути дуже дорога ціна. Коли вирішили завести дитину, були до цього зовсім не готові. І, задля того, щоб позбавитися егоїзму, ще чогось, і від цього може дуже постраждати дитина. Тому є індивідуальні випадки і... Я мушу погодитися з Діаною, тому що один з найважливіших висновків, які сказала Наталя, вона не хотіла, а потім захотіла. Питання в тому, що якщо в нас дійсно немає бажання, то Бог не нав'язує нам це. Але якщо ми продовжуємо молитися про Його волю, то це бажання з'явиться. І Він каже, що Він збереже наше серце в мирі і в тих бажаннях, які є Його бажаннями. Тому я бажаю вам і нашим глядачам, щоб дійсно все було своєчасно. Тоді, коли в нашому серці з'явиться бажання. Однозначно, коли з'являється дитина, це нагорода від Господа. Це Його плід любові, якоїсь сім'ї, двох людей. І однозначно, що дитина стає благословенням. В усьому випадку. І окремо для чоловіка, і окремо для жінки, і також для всіх оточуючих, мабуть. Для всіх оточуючих. Тому на цьому ми хочемо попрощатися з нашими глядачами і сказати, щоб вони народжували. Так. І з бажанням. Дорогі друзі, а з вами ми прощаємося рівно на тиждень. Нехай ваш лелека прилетить до вас прямо від Господа. До побачення.